перше судно, перший корабель завантажується з часів початку війни. Це турецьке судно, я стою на фоні цього судна. Це говорить про те, що порт почав працювати. Найголовніше для нас – порт працює, люди працюють. Ви бачите, що багато людей, всі, скажу відверто, щасливі, що всі вийшли на роботу, всі мають роботу і що процес пішов. Наша команда працює прекрасно. Далі ми бачимо і комерційну компанію Кернел, які завантажують зараз цей корабель. Що стосується декількох кораблів, які були завантажені і не змогли експортувати зерно через початок війни, з них почнеться експорт. Наша страна повністю готова. Всі сигнали ми передали партнерам ООН і Туреччини. І наші військові гарантують безпекову ситуацію. Міністр інфраструктури знаходиться на прямому зв'язку з турецькою стороною і з ООН. Чекаємо від них, як то кажуть, можна починати. Ми з ними координуємо весь цей процес. Як тільки турецька сторона і Організація Об'єднаних Націй дадуть сигнал, що вони вважають, що ми готові приймати вантажі, а ми готові експортувати, все розпочнеться. Я думаю, це розпочнеться сьогодні, завтра повинно розпочатися. Віримо, що все це розпочнеться, і після того, як це розпочнеться, всі витримують свої обов'язки, свої гарантії, і в безпековому стані будуть і як кораблі, так і люди, які дуже важливі, які ризикують своїм життям на сьогодні, тому що ми не знаємо, як цей процес піде, тому що ми знаємо, з ким ми маємо справу. Для нас важливо, щоб Україна і залишалась гарантом світової харчової безпеки.